BBC Culture 7, справа номер 1, подивіться на малюнки. І потрібно створити, значить, діалог. Ну, не діалог, а просто. Перше це автобус. Друге це зараз. Ось тут. Третє. Ой. Номер 2. Тут є слова. Потрібно поставити правильний ряд. Буде флина. Стона. Husband. Visitor. Правильно розумію. На схемі донечки потрібно визначити друге ім'я, третє тіна, четверте він, п'яте сі, перше ей. Право номер 2. Потрібно поставити слова в правильному порядку. Глобал це буде перший номер, другий номер це буде Вухан, третій номер Policeman, четвертий Fake, п'ятий Murder і шостий Crime. Тепер право номер 2. Потрібно визначити слова, ставити інтерем. Буде так. Буде так. Тут буде